Шановні присутні, трагічна звістка про загибель захисника знову сколихнула Пирятинську громаду. 5 серпня внаслідок артилерійського обстрілу загинув пирятинець Микола Хандола. Скорботний мітинг вшанування пам'яті нашого земляка Миколи Хандоли оголошується відкритим. Мовчання вшанувати пам'ять героя Миколи Хандоли. Пам'ятаймо його величний подвиг, який ціною власного життя наближав перемогу. Народився Микола 6 квітня 1975 року в Пирятині. Протягом 1982-1993 років навчався у міській школі номер 6. У 1993 році був призваний на строкову військову службу. Після повернення вступив до Харківського державного університету сільського господарства, де отримав фах енергетика. Паралельно з навчанням працював на Пирятинському м'ясокомбінаті. У вересні 2003 року розпочав службу в органах внутрішніх справ на посаді експерта-криміналіста. У 2012 році його призначено на посаду помічника начальника оперативного чергового чергової частини штабу Пирятинського РВ УМВС. У 2015 році прийнятий на службу в поліцію, звідки у червні 2020 року був звільнений через хворобу. Після повномасштабного вторгнення Микола Хандола був мобілізований на захист батьківщини 5 березня 2022 року. Висловлюємо щирі співчуття та низький уклін родині загиблого. Вічна шана і пам'ять воїну, патріоту, захиснику рідної землі. Минають дні, минають ночі, у біль і смуток вся громада одяглась. Немає сил, немає витримки і мочі, нести жалобу, що усюди простяглась. І сум, і щем, і просто забуття. Найкращі наші земляки, без них то існування, не життя. І серце зморено болить. Як лист, що восени тріпоче, жалем і смутком у душі щемить. Сумує серце, плачуть очі. Не маєм права забувати того, хто й так уже пішов. Лиш Бога можемо ми просити, щоб наш герой у небі вічність віднайшов. Пішов, життя віддавши за Україну, недолюбивши, не доживши до кінця, за долю інших у бою загинув. Полинув у обійми вічні до Отця. До слова запрошується секретар міської ради Сергій Пазюк. Шановна громада, клята війна знову забрала від нас, жителя нашої громади, Миколу Хандолу. Він загинув, захищаючи нас з вами, захищаючи мирне небо, захищаючи майбутнє нашої держави, захищаючи оцей прапор жовто-блакитний, гімн, який тільки що звучав, захищаючи все українство, яке пов'язане з цим. Ворог лютий, ворог підступний, ворог такими смертями хоче залякати український народ, українську націю, хоче знищити нас, українців, з лиця землі.
І тільки завдяки живому щиту, отам з наших хлопців, ще Україна є. І я надіюся, Україна буде, бо ніякі смертя нас не злякають і не поставлять на коліна. Ви знаєте, є одна річ, яка набагато сильніша за смерть. Це річ наша з вами людська пам'ять. От поки ми будемо пам'ятати таких хлопців, що віддали своє життя за нашу батьківщину, поки вони будуть жити у нашій пам'яті. Герої живуть, поки ми про них пам'ятаємо. Вічна і світла пам'ять герою, який віддав життя за всіх нас. Але він віддав своє життя, вперше за все, за Україну. І тому слава Україні! Слово надається заступнику командира батальйону військової частини 3061 капітану Максиму Калішевському. Шановні присутні, хочу вам висловити свої слова співчуття за загибель Миколи Хандове. Хочу вам сказати свої слова співчуття не лише від себе, а й від цього колективу, від цього військового товариства, яке служило з Миколою Хандовою. Всі ми його знали як людину добру, порядну, людину, яка завжди прийде на допомогу, людину з великим життєвим досвідом, людину щиру. І таким всім ми його запам'ятаємо, і таким він залишиться в наших серцях назавжди. Слава Україні! Похоронне відспівування по загиблому воїну Миколі відправлять священники Православної Церкви України. Сьогодні, браті і сестри, цю скорботну мить ми проведжаємо і прощаємося з загиблим героєм, воїном Миколаєм. Наші захисники і захисниці героїчно, мужньо боронять нашу державу, наш народ, нашу свободу на передовій, не боючися і безстрашно йдучи в бій, не маючи ніякого сумніву в тому, що ми на нашій стороні правда, і ми стоїмо за наше право мати свою незалежну державу, свою країну, в якій ми будемо вільно жити і розвиватися. Завдяки їхньому подвигу ми можемо зараз спокійно тут перебувати під мирним небом. Але, на жаль, не всі, хто хочуть додому вернутися з перемогою, вертаються. Вернуться з перемогою, але вони не доживають завдяки тому, що, як дехто говорить, що вони віддають своє життя. Вони не віддають, вони не бояться віддати. І їм не страшно, щоб у них забрали життя. Але російські окупанти, ці московські орки, вони забирають життя наших воїнів, наших героїв. І ми скорбимо і приносимо щирі співчуття родині і всім, хто знав і любив воїна Миколая. Наші герої, боронячи нашу державу, тут залишають земне життя, але відходять на небо у чини воїнства небесного, і там моляться, і вже з неба захищають своїми молитвами наш народ, нашу державу, і наближають своїми молитвами перемогу
над ворогом. Сьогодні, прощаючися з воїном Миколаєм, ми молилися за його покоління, але ми віримо в те, що усі захисники наші йдуть на небо. Тому що Господь сказав, що немає більшої любові, як хто душу свою покладає за друзів своїх. Плине кача, поти сині, плине кача, поти сині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Вшануємо пам'ять загиблого вогнем. Вогонь. Вогонь. Та все.